Новорічні побажання – це те, що має 100% збутися у новому році. Тож гайда слухати новорічні побажання кропивничан. Перш за все, мирного неба, миру і всього самого найкращого. Побіди. Перемоги тільки, перемоги, перемоги. Все, щоб у всіх було все добре, щоб всі дочекалися рідних, близьких, знайомих, і щоб свято у всіх наступило таке справжнє. Здоров'я, тільки здоров'я. Мирного неба над головою. Ви знаєте, це зараз на даний час саме актуальніше. Тому все інше буде. Щоб закінчилась війна. Мирного неба, щастя, здоров'я всім, любві і перемогти цю нечисть. Миру і перемоги. Щастя, здоров'я, щоб війна поскоріше закінчилася. Та що вже Путін здох? То закалібав. Ну йо-моє. Перемоги світла, газу, тепла, любові. Перемоги. Тільки перемоги і більше нічого. Перемоги. І все. А що ще? Здоров'я всім солдатам, з Новим роком їх. І всіх нас. І хочемо, щоб був мир. Миру. А ти що побажаєш? Теж миру. Я побажаю, щоб ми всі були духом сильні, тримались, тому що я вважаю, що кожен із нас ось тут десь переживає за все. Я як мати, я хочу, щоб кожен батько, кожна мати тримала спокій за свою дитину, за свою родину, за сім'ю. І щоб мрії завжди збувались. А ми від усього колективу CBN бажаємо вам бути сильними та незламними, адже сучасні умови змушують нас бути саме такими. Нехай цей новий 2023 рік принесе нам довгоочікувану перемогу, мирного неба, щастя та любові. Слава Україні!